Розкрадання піску на мільйони гривень у державному кар'єрі на Ковальщині. У таких махінаціях звинувачують колишнього начальника і охоронців родовища. За дивним збігом, ледь не усі компанії обвинувачених у суді раптом стало погано. І саме після того, як на засідання прийшли журналісти. Нині до Коваля з'їхалися чи не всі, кого підозрюють у незаконній торгівлі піском із Радошинського кар'єру. Правоохоронці звинувачують колишнього начальника та працівників кар'єру. Нібито ті вели чорну бухгалтерію і продавали пісок в обхід закону. Прокурори кажуть, що підозрювані, ймовірно, вкрали і розпродали понад 46 тисяч тонн піску. Чи справді Радошинський кар'єр могли перетворити на таку собі приватну дійну корову для його працівників, має з'ясувати ковальський суддя. Самі обвинувачені вже його чекають. Зауважимо, що ці кадри ми зняли ще до початку засідання. Але як тільки підсудні побачили журналістів, побалакали з адвокатами і тут же декому раптово споганіло. На протокол питання стосовно технічного перерви, в зв'язку з тим, що поспілкувалися, що йому і стан здоров'я його зараз погіршився, і ми просимо саме технічну перерву. Хотів ще би хвилин 10-15 з'ясувати, вийти, перегрути, з'ясувати з ним подалі, чи він зможе перебувати на справі, чи ні. Необхідна швидка медична допомога? Хвилин 10, якщо треба, я виключу. Дякую, себе пошукаю. Дайте побачимо, як воно буде. Погано почуваю. Необхідна перерва? Так. Здавалось би, чому ж у цій піщаній справі фігуранти від журналістів немов дідько від ладану? Поки перерва, курять, балакають, а от швидку допомогу все не видно і не видно. Невже перерва в засіданні має таку чудодійну силу? Хоча справа про ймовірне розкрадання стосується саме державного підприємства та його працівників, адвокат наполягає, щоб у пресі про цю історію мовчали. Наполягаємо на тому, щоб висвітлення саме в новинах цієї справи не було. Чому специфіка справи, яка заборонення? Специфіка справи в нас справа 23 рази, то люди мають тиск, люди в, як там, в віці, якщо так можна сказати, в віці, в селі, для чого проживають сільські місцевості, для чого, щоб завтра по інтернеті було розголошення, враховуючи люди на даний час. Є ні в чому не винні, і зараз будуть по селі розказувати, що от сидів Олексіюк і знову злочинна група щось там, наприклад, вирішував. Сам піщаний кар'єр підпорядкований Укрзалізниці. Правоохоронці вважають, що екс-керівник із деякими підлеглими продавали пісок за підробленими видатковими накладними поза бухгалтерським обліком. Нібито виручка від такої торгівлі осідала у них в кишенях. Упродовж 2020-2021 року керівник, четверо його підлеглих та 30-річний громадянин, який відповідав за пошук клієнтів, облік вкраденого та одержання грошей за товар, здійснили відпуск 141 вантажівки з піском загальною масою понад 5 тисяч тонн, чим заподіяли акціонерному товариству збитки в розмірі майже 600 тисяч гривень. Кажуть, що то лише деякі з епізодів, мовляв, сума збитків сягає мільйонів гривень. Окрім цього, керівник кар'єру та один зі спільників також здійснили розтрату майже 40 тисяч тонн піску, заподіявши Укрзалізниці майже 4 мільйони гривень збитків. Їх обвинувачують у вчиненні організованою групою привласнення і розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем і підроблення офіційних документів та легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Самі тодішні працівники кар'єру побіжно зауважують, що на них звели наклеп, і вони ні в чому не винні. Мовляв, їм навіть погрожували. А от хто і чому – не розказують. Як це було насправді? Вже ми разом сказали, що підозрювані стали, ні, свідку стали. То розкажіть, може на вас хтось наклеп навів? Наклеп на... Після того, як оголосили перерву, за одним із адвокатів уже й слід охолов. Прогнозовано просив перенести засідання. Усі швиденько розходяться. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Коваля для новин на часі.